Документи онлайн. Алгоритм дій. Євгеній Промський. Юрист. Наречений, наречена на фронті. Ви хочете одружитись. Що для цього потрібно? Для військовослужбовців був розроблений відповідний порядок, яким ми передбачили таку можливість. Для цього військовослужбовець має звернутися до свого безпосереднього командира або керівника і подати йому заяву про реєстрацію шлюбу. В даній заяві має бути зазначено прізвище, ім'я, по батькові самого військовослужбовця та його майбутнього нареченого чи наречену, в залежності від статі військовослужбовця. Командир має посвідчити підпис, дійсність підпису військовослужбовця та забезпечити передачу даної заяви до органу реєстрації актів цивільного стану. Після цього той з наречених, який знаходиться, скажімо так, на території, де функціонують рації, він приходить туди особисто, а військовослужбовець не з'являється, бо сама ця заява посвідчує його згоду на укладення шлюбу. І таким чином шлюб реєструється дистанційно. Також є варіант, коли шлюб реєструє сам командир, скажімо так, військовослужбовця. В такому разі військовослужбовець та наречена чи наречений, вони по відеозв'язку зізвонюються, командир фіксує їхню згоду і складає акт про укладення шлюбу. Після цього командир цей акт скріпляє своєю гербовою печаткою і передає до органу реєстрації актів цивільного стану. І після чого в органі реєстрації цей акт приймають, складають актову запис про шлюб та реєструють цей шлюб і видають свідоцтво про шлюб. Тобто все дуже просто, для військовослужбовців зробили зручний порядок. Де взяти зразок заяви для військовослужбовця? Заява складається в довільній формі, знову ж таки, треба звернути увагу на реквізити. Має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові, дата народження, громадянства, скажімо так, військовослужбовця, який подає цю заяву, прізвище, ім'я по батькові, громадянство, дата народження іншого нареченого, та яке прізвище обирають кожен з них, тобто чи там наречена бере прізвище нареченого, чи, можливо, подвійне, чи кожен залишається при своєму. Так само і при складенні акту командиром. Те ж саме, тобто ніякого немає закріпленого зразка, все в довільній формі складається і передається. Скільки часу потрібно, аби дистанційно оформити шлюб військовослужбовця? Для військовослужбовців шлюб реєструється або в день подачі заяви, тобто, скажімо так сказати, моментально, да? Або в будь-який день, коли, скажімо так, на вибір, да, наречених. Тобто, у зв'язку з тим, що є небезпека для життя, да, військовослужбовця, вони можуть зареєструвати шлюб в будь-який день, коли вони вирішать. Чи може людина взяти шлюб онлайн? Онлайн можна лише подати заяву про державну реєстрацію шлюбу. Це можна зробити на веб-порталі, який було розроблено органами державної реєстрації. Там наречена та наречений все онлайн, скажімо так, заповнюють заявку. Тільки їм потрібно буде її підписати електронними цифровими підписами. Після цього ця заявка автоматично направляється до органу реєстрації. В цій же заяві наречені обирають, скажімо так, орієнтовну дату шлюбу, да, коли вони хотіли провести, прибути до органу реєстрації та підписати. Але, як я тільки що сказав, на жаль, в будь-якому разі потрібно буде їм особисто приходити та, скажімо так, підписувати вже документи при видачі свідоцтва про шлюб. Тобто подати заявку онлайн можливо, але повноцінно цю процедуру пройти онлайн, на жаль, не вийде. Пара хоче розписатись у відділі ДРА ЦС, але немає можливості заздалегідь подати документи. Якою буде процедура? Ситуація полягає в тому, що при подачі заяви про одруження або онлайн, або особисто, подружжя обирають, скажімо так, найбільш сприятливу для них дату одруження. Якщо або наречена вагітна, або в неї є дитина, або, знову ж таки, є обставини, що створюють небезпеку для життя когось подружжя, то шлюб можна зареєструвати або в день подачі документів, або в будь-який з днів протягом місяця. Тобто, якщо за загальним правилом треба чекати місяць після подачі заяви, то от в цих випадках можна цього місяця не чекати. Якщо подружжя своєчасно в обрану дату не прибуло, без пояснення з причин, то в РАЦІ, скажімо так, чекають 3 місяці.
Якщо ці 3 місяці спливають, то заява автоматично анулюється. Якщо ж подружжя повідомило орган РАЦ про поважність причин неприбуття в зазначений день, то вони протягом року можуть прибути особисто до органу РАЦ і, скажімо так, оформити шлюб повноцінно. Чи можна розлучитися онлайн, якщо один з пари вирішив, приміром, залишитися на тимчасово окупованій території? Тут є, скажімо так, два варіанти. Перший варіант – позасудовий, другий варіант – судовий. Позасудовий варіант полягає в тому, що той з подружжя, який не може прибути особисто до органу реєстрації, він повинен або звернутися до нотаріуса, або якщо це окупована територія, то якимось чином потрапити, да, або на підконтрольну Україні територію, або до території третьої держави, в якої з Україною немає збройного конфлікту або інших там протиріч. І там оформити заяву нотаріальну чи в консульстві про те, що він бажає припинити шлюб. Після цього ця заява передається другому з подружжя, і другий з подружжя вже звертається до органу реєстрації, подає заяву, так би мовити, від себе, та одночасно подає заяву оцю нотаріальну, яку він отримав від другого з подружжя. Це досудовий порядок, скажімо так. Або можливо розлучитись через суд. В такому разі від того з подружжя, який там не вдан або на окупованій території, або не може прибути, від нього нічого не вимагається. І інший з подружжя, в свою чергу, подає позов до суду про розлучення. Якщо у подружжя немає спільних дітей і немає якогось спору про майно, то можна цю справу розглянути взагалі без проведення судових засідань. Тобто подається заява про те, що розгляд провести без участі сторін, і суд на підставі позову приймає таке рішення про розлучення. Після цього на підставі судового рішення позивач звертається до органу реєстрації та отримує свідоцтво про розірвання шлюбу. Аліменти, судові суперечки. Як їх вирішити, якщо відвідувати суди очно немає можливості? Найпростіший варіант – це залучити адвоката, який буде повністю представляти інтереси як в суді, так і там при органах опіки, виконавчій службі, залежно від обставин. А якщо немає змоги залучити адвоката, то брати участь у судових засіданнях можливо в режимі відеоконференції. Зараз суди дуже охоче до цього ставляться, жодних тут проблем немає, головне тільки подати заяву відповідно до суду там за 5 днів до судового засідання, тобто не пізніше. Тобто подається така заява, суд без проблем, там є відповідний сервіс розроблений, все допоможуть суди підключитись, і можна брати участь у судових засіданнях по відеоконференції без особистої присутності. Жінка народила, чоловік на фронті. Як дистанційно встановити батьківство? Якщо дитина народилася у чоловіка та дружини, які перебувають у шлюбі, то батьком автоматично визнається чоловік. Тобто ніяких там додаткових формальностей вчиняти не потрібно. Так само, якщо дитина народилася протягом 10 місяців після припинення шлюбу, батьком так само автоматично визнається колишній чоловік. Якщо дитина народилася не в шлюбі, да, а батько знаходиться, скажімо так, на фронті, то він може або подати свою заяву про визнання батьківства через представника, який буде діяти за нотаріальною довіреністю, або відправити таку заяву до органу реєстрації поштою. Варіанти три, давайте так. Перший варіант. Він приходить разом з мамою дитини до органу реєстрації і пише цю заяву особисто. Другий варіант. Це робить за нього представник за нотаріальною довіреністю. Третій варіант. Військовослужбовець таку заяву відправляє поштою. Чи можна отримати свідоцтво про народження дитини онлайн? Для цього слід скористатися електронною послугою, яка називається «Е-малятко». Її можна використати через електронний портал «Дія». Для цього один з батьків має там авторизуватись за допомогою «Дія-підпис» або електронного цифрового підпису, заповнити відповідну анкету і підписати її, знову ж таки, своїм електронним підписом або «Дія-підпис». Після цього заява направляється другому з батьків у таких випадках. Перше, це якщо батьки не перебувають у шлюбі. Друге, це якщо батьки мають різне прізвище. Третє, якщо батьки зареєстровані за різними адресами. Це у випадку, якщо батьки одночасно хочуть зареєструвати місце проживання дитини такої. Після цього ця заява надходить на електронну пошту другого з батьків, і він також своїм електронним підписом її підписує. Після цього дані, скажімо так, документи направляються до органу реєстрації.
актів цивільного стану, і там, я не знаю, протягом декількох днів виготовлюється свідоцтво про народження, і його можна отримати або особисто, той з батьків, який, скажімо так, оформлював, да, цю заяву заповнював, або можна обрати спосіб доставки це поштою. І знову ж таки, на пошті забирає той з батьків, який заповнював анкету. Які документи нині можна оформити онлайн, а які ні? Паспорт, права, ІПН, закордонний паспорт, довідка переселенця. Онлайн можна оформити з вище перерахованого, це довідку переселенця. Це можна зробити в порталі Дія, навіть на телефоні, там жодних, скажімо так, немає складнощів, там заповнюється анкета на телефоні, і воно там автоматично протягом декількох днів ця довідка оформлюється і відображається в додатку Дія. На жаль, всі інші документи тільки очно. Ну, мабуть, це і правильно, оскільки це все-таки серйозні документи, там відбуваються певні перевірки органами міграційної служби або сервісним центром МВС при видачі водійського посвідчення. Тому, на жаль, тільки довідка переселенця. Бажаю вам здоров'я, миру над нашими головами, щоб наша держава розквітла так, як не розквітала ніколи. Слава Україні!